Усім доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні в нас в гостях дуже талановитий творчий дует сестричок, який називається «Колорит». Я вам з задоволенням хочу представити їх, а саме Кожурові, Анна та Тетяна. Вітаю вас! Вітаємо! Що ви могли виконати для наших глядачів прямо зараз? Давайте, напевно, розпочнемо з української сюїти Олега Куряного. Так, тому що бандура – це український інструмент, і почнемо ми з такого репертуару. Давайте, я так розумію, ви завжди пропагандуєте бандуру. Так, ми завжди пропагандуємо бандуру. Дівчата, а хто з вас перший захотів навчитися грати на цьому музичному інструменті? Першою почала навчатися на бандурі я, тому що так, як я тут навчалася в Миколаєві з 9 років, почула цей інструмент на концерті і, звісно, що мені дуже захотілося навчатися на цьому інструменті, тому що це просто українська душа. Український голос, він просто зачаровує цей інструмент. То ви самі не з міста? Ви з області? Ні, ми з області, Веселинівська область. Веселинівський район. Веселинівський район, вибачте. Я так розумію, Тетяна, почула, як ти займаєшся, і собі захотілося. Мені сподобалось, і я вирішила теж займатися на цьому інструменті. Мені він дуже сподобався. Я закінчила музичне училище, зараз вже працюю. А де працюєш? Працюю я в Домі творчества, вибачте, за таку українську мову, Інгульського району. Веду кружок ансамбль бандуристів. Зараз багато дітей звертаються чи не багато? Останнім часом особливо. Останнім часом не дуже багато, але все ж таки звертаються. Коли виступаємо на концертах, то дуже багато дітей зразу підходять і говорять, що, Боже, як нам сподобався цей інструмент, ми хочемо навчатися. Останнім часом взагалі українська культура піднімається все вище і вище, намагається
все глибше, глибше з народного брати. Дівчата, а який у вас репертуар? От що можна грати на бандурі? На бандурі можна грати буквально все, починаючи від народного до джазу, сучасної музики, естради, року, так, тобто все. І ми буквально спочатку соромилися, так якби не виходило, а потім як почали це все діло, пішло і дуже-дуже нам сподобалося спробувати щось нове. Особливо, коли нас на перший концерт, ми на першому концерті виступали, це було дуже страшно, так. А хто вас надихнув разом грати, разом виконувати? Наш дует якби створила наша керівник Железна Майя Федорівна, прекрасна людина. Вона з великою любов'ю відноситься до своїх учнів, пропагує народне мистецтво, цей чудовий інструмент співаючий. І взагалі з нею займатися це просто від Бога педагог. Одне задоволення. Так. А ви не жалкуєте, що обрали от бандуру? Не фортепіано, не скрипку, не гітару? Ні, не в коєму разі. Ну, розумієте, на фортепіано зараз грають багато піаністів, я знаю дуже багато. А бандура, ну, я не багато знаю таких людей, хто грає на бандурі. Ну, у нас в Миколаєві так, на жаль. В Миколаєві. Да. А так взагалі бандура дуже багато відомо. Те ж саме наш миколаївський бандурист і Матвієв Георгій, який джаз на бандурі, його направлення таке джазове. У нього своя музика, він свою музику пише. Тому дуже зараз бандура якби йде на підйомі, це все народне мистецтво. І на конкурсах, наскільки я знаю, дуже популярно. Так, на конкурсах, звісно, на золотій струні, золота струна є конкурс. Там дуже багато бандуристів було з різних міст. Ось буквально цей конкурс, який був, «Золота струна» в минулому навчальному році, де я зайняла, до речі, перше місце, то основний контингент – бандуристи. Дійсно, бандуристів було дуже багато і зі всієї України. Тому бандура – це зараз те, що актуально, і те, що я ж говорю, це народний голос, народне мистецтво. І без цього просто Україна на Україну. Дівчата, а в чому ж особливість цього музичного інструмента? Чим він вирізняється від всіх інших інструментів? От якби вам зараз можливість дітей запросити, так, навчитися, чому саме на бандурі, а не на іншому інструменті? Ну, по-перше, це просто те, що бандура – це не тільки інструментальний. Багато хто привик, що раніше як кобзарі ходили, пару акордів грали і співали в основному. А зараз бандура дійшла до такого рівня, що не тільки, по-перше, співати і грати на ній можна. На ній можна просто такі акомпанементи собі підспів під свій грати, що ну це просто казка, звучання народного інструменту, звук і самі різноманітні напрямки. Бандура — це співочий інструмент. А ви співаєте? Ми навчаємося. Так, ходимо в студію співати. До Вікторії Васильівни Осечій. Це дуже талановита співачка, прекрасний педагог. Вона відкриває такі можливості, що про які ми навіть не здогадувалися. Я думаю, ми обов'язково ще почуємо, як ви співаєте в наступних програмах. Ну, звісно. Я знаю, що у наших дівчат в репертуарі є твір, який називається «Українське попурі». І пропоную вам, глядачам, зараз, ну, начебто віртуально прийняти участь в цій грі, вгадати, які пісні будуть грати дівчата. Так, це на українські теми. До речі, це естрадні чи народні? Естрадні, естрадні хіти. Називається «Попурі на українські естрадні хіти». Не розказуйте, ну, які. Так. Автор – це наша викладач, наш керівник Майя Железна.
секрет нашим глядачам, які ви теми грали? Ми перша грали. Тема це була «Червона рута», друга це приспів пісні «Якщо любиш, кохай». Так, да, «Поштіна Кароль», «Намалюю тобі зорі». І «Одна калина». Софія Ротару. Я під «Намалюю тобі зорі» взагалі вже так сильно розслабилась, така дуже приємна мелодія, дуже гарно виконали. Дівчата, як ви, скільки часу приділили цьому музичному інструменту, щоб навчитися грати? Адже ж, якщо у гітарі там 7 струн, а тут стільки струн, як всі запам'ятати? Ну, тут 64 струни. Тим паче. На цьому інструменті. Один тільки плюс, ще немає ладів. Ну, я граю вже 6,5 років. Я граю вже 8 років вже. У вас музична освіта? Музична училище. Музичне училище закінчили. Так. А де, зазвичай, можна вас почути, можна вас побачити? Де ви приймали участь? Ну, наприклад, ми ось 25 серпня виступали в бібліотеці імені Гмирьова. Там був захід, присвячений Дню Незалежності України. Ми, до речі, ми вітаємо цим святом наше місто. І там ми виступали теж своєю програмою. Також ми ще виступали, було свято Івана Купала в парку Богоявленському, це у нас теж було. Теж це в Житневому районі? Так. Так. В Корабельному, Корабельному? Так, в Корабельному районі. А на яких конкурсах? Чи тільки на Золотій стріні? Ні, був ще конкурс імені Аркаса фольклорний. Там ми зайняли і як дует перше місце. Сольно теж перше місце зайняли. Так, також був конкурс «Підсрібний дзвін бандур». Теж ми там зайняли друге місце. Як вас приймають, коли дізнаються, що ви сестрички? Ви такі не схожі, зовсім не схожі. Всі дивуються, причому дуже сильно. Тому що ми так, реакція, звісно, така, що як це так, не схоже зовсім. Також те, що Аня старше. Так. Аня старша? Я старша. Нічого собі, я думала, навпаки. Так, ну так вийшло. Тому, да, ми раді, що нас підтримують, дуже велика підтримка від наших викладачів, і від Вікторії Васильівни, і від Майї Федорівни. Це люди, яким ми завдячуємо тим, що чого ми зараз досягли. Вони дійсно нас підтримують дуже сильно. Які у вас творчі плани на майбутнє? Що ви хотіли, може, зробити? Ну, ми хотіли би створити капелу бандуристів в Миколаєві. І якби, щоб старші там грали, і діти. Тобто, і дорослу, і дитячу капелу ми б хотіли створити. Дві капели. Звісно, це все упирається в такі фактори, як потрібні інструменти. Це потрібне зараз місце, дорогі де займатися. Інструменти. Ну, от так. Я дивилася по інтернету, якщо замовляти на фабриці, то 25 тисяч – це дійсно дуже велика ціна. Хоча ну, там це вже такий інструмент, що, як кажуть, на все життя. Так. Наскільки це потрібно нашому зараз суспільству, в тому числі нашому місту? По-перше, зараз такі часи, я думаю, це як ніколи потрібно тим, що це духовна підтримка українцям. Це ж український національний інструмент. Бандура. Зараз як ніколи потрібно це все розвивати. І хотілося б запитати, дівчата, а ви будете брати участь у святкуванні Дня міста і області? Ну так, ми сподіваємося брати участь. Ми сподіваємося, але... Поки ще не знаю. Поки ще, да. Це поки буде, ще знаю, не відомо. Буде секрет. Ну, я на всякий випадок і вам, і нашим глядачам хочу сказати, що хочу навіть не просто сказати, хочу запросити на концерт, який буде організовувати обласне управління культури. Цей концерт буде відбуватися в суботу в 13 годині 30 хвилині на Соборній площі. І в ньому будуть приймати участь кращі колективи області, які приймали участь в акції «Є хліб, є
життя за різними жанрами. І я запрошую вас, дівчатка, приводьте своїх друзів обов'язково. І навіть якщо ви не прийматимете участь у цих заходах, взагалі у всіх заходах, я впевнена, що ми ще не один раз почуємо... Звісно. Вас почуємо, звісно, обов'язково, як ви співаєте, може навіть потім прийдете в студію до нас. У нас в інтернеті є теж так, наші відео. На соціальних відео, сторінках? Чи да, у вас на соціальних є... сторінках. Так. Є група цінителям бандурної музики в Фейсбуці. Так, тому... І ви робите дуже корисну справу, адже інструмент у ваших руках звучить по-новому. Звучить зовсім по-іншому, і кожен, хто вважав, що на бандурі можна грати лише українські народні пісні, одразу розуміє, що дуже помилявся в цьому. Можете ще раз продемонструвати нашим глядачам ще щось, ще якісь танці? Так, у нас є танго П'яццолла. Астора П'яццолла, аргентинського композитора. Це було щось запальне. Так, і, до речі, теж для нас аранжировку робила теж наша викладача, наша керівниця. А так, взагалі, аранжировки для бандури дуже рідко зустрічаються, чи є? Ну, чому? Не рідко, але рідко. Якщо щось хочеш, а немає аранжировки, то, звісно, приходиться робити це самому. Так. Так що, нам дуже допомагає наша Майя Федорівна в цьому плані. Ну, покажіть нам ваше танго. Зіграємо. Дівчата, дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Я дуже бажаю вам, щоб у вас всі ваші творчі плани, які ви і озвучили, і промовчали, всі, щоб збулися. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях були дві сестрички з творчого дуету, які називаються «Колорит» – Анна і Тетяна Кожарові. Ми ще також хотіли привітати всіх з Днем міста. Дуже коротенько тоді, тому що у нас такий час.
Так, бажаємо всім, щоб це свято було дуже яскравим, прийшло для всіх, і щоб запам'яталося, і щоб наше місто розвивалося далі. І найбільше, мабуть, яскраве в душі, щоб воно було, не просто так на картинці. Так, щоб в душі це особливо, звісно. Всім вдалого закінчення робочого тижня, вдало відсвяткувати, на все добре, до побачення.